2019-й, панове, не за горами. Тому Бурчук Лайв вирішили таки присвятити трошечки часу у цій от тварині, під знаком якої, завдяки зусиллям китайців, і пройде 2019 рік. У нас ж буде рік жовтої земляної свині. В нас чорна, не земляна, але свиня. Люся і Юрій Кушпіль. Олег, вибачте. Олег Кушпіль, дресирувальник, артист і винахідник. Так. Навіть ви потрапили якимось чином в книгу рекордів України. Книга рекордів України і рекорд ще є. Ви з Люсею ставили рекорди? Ні, з другими винаходами. У мене багато винаходів своїх, але це звання взагалі залишається. Ми попередній блок присвятили от саме Люсі і взагалі такій тварині, як свиня. Тим більше, якщо свиня живе серед людей, як собака, і демонструє, як нам було сказано, інтелект і певні здібності. У нас тут певні от налаштування ми там зробили, ви з собою принесли, так? Так. Давайте продемонструємо, нас і діти дивляться, хоча в нас програма 16+, нібито, але раптом. Що вона вміє? Вона робить декілька трюків, зараз я покажу, але тут просто слизько трохи, тому я візьму її на руки. На руці, але вона візьму. Трошки так, якщо похрюкає, вона ніколи не вкусить, ніколи. Тільки Люся, не переживай, зараз я тебе трошки. Ось так, покажися, яка ти гарна. Люся важить 30 кілограмів. І зараз вона нам покаже, що вона вміє робити. Люся, давай, акуратненько, давай, показуй, що ти вмієш робити тут. Взагалі треба було... добре. Молодець, Люся. Так, вона вміє так килимову доріжку розкладувати. Так. Добре, Люся, розкатуй. Молодець. Мені тут колеги підказують зі студії, щоб я коментував. Я б дивився. Ми не звикли, панове, ми міські люди. Не контактуємо з тваринами такого типу. Бачите, яка розумна. До чого? До собаки, до кота. До кота. І в попередньому блоці нам пообіцяли. Я від вас вимагаю. Нам потрібні гроші в 2019-му. Тому потрібно, Люсенька. Люсенька, працюй. Молодець. Люся так м'яча може грати. Да. Молодець, Люся. Так. Слухайте, а як вони демонструють взагалі свою агресію? Це вона агресія. Чим і як її можна дістати до того, щоб вона, в принципі, давати, показувати їжу і не давати їй. То як вона буде трохи буде так, вона, це буде недовольна. Бачите? Слухайте, а чому скільки людей знаю, які тримають вдома свиней, тримають так. Здебільшого самиць, так? Люся. А хряків так. Не тримають. Ай, молодець, дивіться. Вона дуже любить, як її годує, що так губками бере. Чому ви обрали саме самий? Чому що? А не пацана. Чому обираєте більше? Чи з пацаном не домовишся? Ні, дівчина є дівчина. Все-таки характер трошки кращий у дівчат. От, хоч вона і така, зато, бачите, не вкусить. Самець може вкусити. От. Молодець, Люся, сходь сюди. А там, я розумію, є чим вкусити, так? Так. І зараз дивіться, як вона може покланятися. Люся, ось сюди. Ось сюди, Люся. Давай. Люся. Давай, згинай. Згинай ноги. Згинай ноги. Вона шукає. О, бачите? Браво, Люся! Люся, нам потрібні гроші, ще раз. Я сподіваюся на це діло. Молодець, Люся. Виконала майже всі вправи, що вона вміє. Так, і ще там десь трохи вона. Це вона, взагалі в неї такий цей набор. Оце вона дуже гарно знає. І це її такий виступ. Молодець, тримай. Слухайте, зараз я бачив в інтернеті, готуючись до програми, продають для якості домашніх тварин. Пропонують міні-пігів там є. І зараз з кожним роком все стає все популярнішим. Я буквально десь півроку тому вперше побачив на вулиці жінку, яка йшла з маленькою свинкою. Там пів кварталу збіжалася на це подивитися.
Які, що має відчувати в якості відповідальності людина, яка бере саме таку тварину за себе додому? Ну, перш за все, треба мати час знати. Люсю беремо, да? Беремо, я вже, Люся. Треба знати, що... Пішли, Люся, я тебе буду тут годувати. Треба знати одне, що мінімум треба з нею контактувати пару разів в день, так, що багато все-таки часу свого забирає. Я не можу поїхати, ну, кожний день маю бути з нею. Так як собаку, наприклад, або кота залишити на цілий день зранку до вечора з якимось там комплектом їжі, так не проходить? Ні, не проходить. А що буде? Ну, взагалі, може так... Ну, нічого не буде, ну, але ж все одно. Собаки починають гризти, там, там псувати меблі, і вона так робить. То саме Люся, то саме вона буде в цей клін, ну, вона в такому загоні, там, з дверцятами, і буде... Що? Буде їх там старатися ламати якось, чи ще щось. Ну, вона так привикла, що має пару разів на день, і отак, щоб бачити, обов'язково, щоб спілкуватися. Тому що і вони скучають, і вже чекають тебе, що з утра, вони знають, треба їх погодувати, ввечері треба погодувати, треба покупати, подивитися, чи ніде там з нею нічого, треба їм прививки треба, і то. Час дуже багато, щоб не захворала часом. Слухайте, вона ж дівчинка, так? Да, ну, я да, там да. Власники котів, собак якось це питання вирішую. Але ж вона доросла дівчинка. Так, да, доросла, так. Да, ну доросла. І? Ви розумієте, про що я? Треба десь друга шукати. Так, то саме, що з собаками, то саме. А як знайти? Як? Все в інтернеті, OLX. Є там якісь спільноти? Так. То всі общаються в цирки. Я дзвоню постійно, в мене кругом друзі, кругом дресирувальники в цирках на манежі, в цирках Шапіто, в цирках на сцені, кругом ми постійно общаємося. Ну, собаку, котів, в них там періодами, так? А вони ж більш на людей схожі. Мені здається, що вони апетити ще ті. Ну, все якби відомо, вони як всі тварини, як і люди мають, щоб і друг був, і все таке. От, обов'язково. У мене, з котами, з собаками зживаються? З собаками так. Зживаються з собаками, з котами. Коли вони літом, то в мене гуляють всі разом, і коти, і собаки, і Люся, і всі. Ну, вона тільки може відігнати. Якщо одна кормушка, наприклад, то вона всіх відгонить. Мій знайомий, який, я розповідав сьогодні, тримав теж, трошки вона менше була, п'ятку, міні-піга, теж самочка, казав, що я собі таким чином відрощую нову печінку, а потім пересадять. Ні, жалко. А я кажу, чому така маленька? А потім, каже, вона дуже добре підходить за розмірами під мікрохвильову пічку. Що далі з нею? В них ж є ресурс свій, скільки років? Ну, так, вони так же, так, як і собаки, живуть 10-15 років. От, можуть і 18 років прожити, і по 20 років прожити. Раніше вони в цирках дуже гарно виступали, мої знайомі, але зараз в зв'язку з оцим усім, то вже їх менше стало і в цирках, і кругом свиней. Оце ще в мене залишилося, так кому не дзвоню. Так кажуть, вона циркова? Да, вона циркова, да. А, вона з досвідом? В неї є трудова книжка? Ні, в неї є паспорт ветеринарний, і те, що вона вміє робити, це я її навчив. Але так трохи, вона так, як прийшла до мене, також від дресирувальника прийшла. Ну, всі в цирках стараються, бачите, позбутися зв'язку з цим усім. А так, як у мене, для неї гарні умови, і вона може і виступати, і приходити. І зараз Новий рік, і, наприклад, ви позвонили, запросили. Ну це завдяки китайцям, в першу чергу, буду відвертий. Був би рік якогось там козла, вибачте, горного, ну таке, шукали би козла, знайшли би. Слухайте, якщо чесно, ну от там у кожної тварини домашньої є свій ресурс, так, у собаки, у кота, з собаками-котами якось ми так по-іншому, ніж. Так. Здебільшого для наших глядачів вони дивляться, дивуються, ну і вони бачать перед собою просто їжу, яка чомусь ще рухається, і вона ще не на вогні. А прийде її день, її час? Що, з'їсти? Ні, прийде день, час, її ніхто не буде ніколи там в їжу вживати, чи що, таких тварин ніколи їх, наскільки я знаю, циркові мої,
то ніхто ще, з якими оце прожили, з якими виступали, з якими, так сказати, дресирували і все, щоб потім зробити її останній час, то такого не буде. Вона буде жити рівно стільки, скільки вона буде жити. Отак вона буде жити. Та ти бачите, така мила, спокійна. Ви в селі, ви десь за містом проживаєте? Так, за містом проживаю, так. Да. А реально от таку свиню тримати в квартирі, наприклад, до кімнати? На шостому поверсі, наприклад. Ви самі кажете, що хтось там тримав і ходив і гуляв, але з меншим. Ну я вам скажу, що вона, якщо вона би привикла, вона б точно так, як і собака, ходила по східцях, заходила би в ліфт, виходила, і зна своє місце, можна її навчити. Ну, враховуючи нашу ментальність і наші уподобання так, про що... українців, на вулиці, наприклад, як я свою собаку саму гуляти бажано не випускати. Ну, бо так, з'їдять! Її також саму не вдане випускати. З'їдять. Я знаю, що у вас крокодил вдома ще є. Так, є крокодил, мене з ним запрошували теж на інші канали, і декілька разів я маю надію, що ви також запросите, може, буде там рік крокодила. Ні, з крокодилом можемо просто так. Добре, я готовий прийти, мені тут дуже подобається, нам дуже подобається, гарна студія, і гарний ведучий, гарні. Люся, дякуємо, я все чекав на... О! Є! Я казав, ну, можливо, все ж таки по-маленькому, не по-великому, але є! Ваше бажання, Люся, ти виконалося. Молодець. Люся, в нас ще 30 секунд. Давай. Мені тут рекомендують з апаратною, щоб десь притиснути її трохи. Люся, ти молодець. Ну, бюджет не скажу, що буде такий вже аж... Ну, нормально, впевнено будемо сама почувати в 2019. Але, бачите, понімає. О! Люся, 14 секунд, Люся, давай. Нам потрібні мари. У 2019-му, панове, приходьте працювати на Boss TV. У нас всі ритуали проведено. Дякую вам, дякую тобі, Люсінька. Ай ти молодий. Вона змучилась, ми її задовували. Дякую вам. Панове, успіхів вам у 2019-му і грошей побільше. Так, також бажаю.